Під час засідання представник позивачки Валерій Муж звернувся з клопотанням дослідити в судовому процесі два проєкти реконструкції торф'яної котельні, які відрізняються між собою. Фактично, комунальним підприємством «Тернопіль» міста «Теплокомуненерго» було надано суду і для ознайомлення інших учасників справи один робочий проєкт. Вони це не заперечують, зокрема, на вимогу суду було надано цей проєкт, робочий проєкт на будівництво, з яким ми ознайомлювалися, з якого ми знімали копії і на підставі якого ми будували нашу правову позицію. Зараз комунальним підприємством «Тернопіль» міста «Теплокомуненерго» надано, на їхню думку, робочий проєкт із змінами. Тому ми вважаємо за доцільне, оскільки такий доказ вже був наданий суду, досліджувати два робочих проєкти, їх порівнювати. Представниця «Тернопільміськ Теплокомуненерго» Антоніна Решетуха сказала. Звертаю увагу, що робочий проєкт виготовляється в чотирьох примірниках. Один примірник залишається в проєктанта, два примірники видаються підприємству, замовнику проєкту, і четвертий примірник є в підрядника. З огляду на те, що їх є декілька, зміни могли чисто механічно не вноситись всі примірники одночасно. Суддя Любомира Сливка клопотання Валерія Мужа про дослідження двох проєктів реконструкції котелень задовольнила. Наступне слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С, призначили на 10 годину 13 лютого. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.